Всім привіт, мене звати Луїза, і сьогодні у нас мейкап, що допоможе максимально освіжити обличчя. Його можна робити на повсякденні, адже він дуже простий у виконанні. Перший етап – це, звісно, підготовка шкіри. Для цього спочатку використовую есенцію у вигляді спрею від Скінтра. Вона дуже приємно так охолоджує шкіру, заспокоює, зволожує, але не залишає жирність чи липкість. До речі, назви та посилання на усі продукти будуть в описі до відео. Далі закриваємо усе кремом також від Скінтра. Супер легка, така навіть сатинова текстура, на яку просто ідеально ляже тон. А сам крем чудово заспокоює подразнення та почервоніння, вирівнює тон шкіри, так ще є бюджетним по ціні, він зараз в моєму топі. Люблю готувати шкіру саме такими доглядовими продуктами, адже це набагато корисніше для неї. Переходимо тепер до самого макіяжу. Маю для вас чудову підбірку продуктів, які ви могли не бачити навіть раніше. Почнемо ми з консилеру. Забудьте про Fitme. Реально, бо той і близько з ним не стоїть. Це корейський бренд Sim. Єдина моя помилка, я взяла за темний відтінок, тому буду наносити його під тон, аби потім його перекрити. У мене якраз є розковирені прищики, погана звичка і все ж таки. Наношу небагато продукту крапково на проблемні ділянки, тобто на прищики, і даю трошки йому всістись, підсохнути. І далі починаю плоским пензликом, такими притоптуючими рухами, розтушовувати трошки продукт на самому прищику, але по більшості ми працюємо з продуктом навколо нього, аби зробити такий плавний перехід до шкіри. Тільки подивіться, як чудово він їх перекрив, і при цьому він не лежить, наче це шпакльовка, а це буває не так часто. Давайте продемонструю це також на синячках під очима. Наношу зовсім небагато саме в цій зоні, не нижче, не вище. Малесеньким вологим б'юті-блендером розтушовую. Цей консилер для мене ідеальний баланс між щільним покриттям і невагомою текстурою. Зараз мій фаворит. У мене відтінок 1,5, 1,5, проте варто було брати світліше. Візьміть це до уваги. Поки що більше його не чіпаємо, даємо зафіксуватись на обличчі, а зараз покажу вам кушон. Як бачите, в мене почалась ера корейської косметики, бо тут і краса, і якість. До речі, в упаковці йшов одразу запасний повнорозмірний кушон, тобто їх 2 штуки. Тому вважайте, що при покупці за ту вартість ви отримаєте одразу 2 продукти. Можлива помилка, яку можуть допускати деякі, це наносити одним разом забагато продукту. Отже, беремо зовсім трошечки і такими притоптуючими рухами наносимо. І вже по ходу добираємо продукт. Перекриття у нього середньої щільності, і мені подобається його фініш. Проте, трошки жирненький, як і насправді більшість таких корейських продуктів. Це варто розуміти. У мене у відтінку 3, тут я вже не прогадала, покажу вам його ще зблизька. Я маю для вас просто офігезні рум'яна з легкою, зволожувальною формулою. Тільки подивіться на цю невагомість, це наче водичка, але при цьому продукт стійкий і просто чудово контактує з іншими текстурами на обличчі, не з'їдаючи їх. Наношу наступним чином. Я крапаю собі продукт на ручку, трошки його пальчиками розподіляю і переношу вологим б'юті-блендером собі на обличчя. Для мене це найкращий спосіб зробити натурально і запобігти утворенню якихось плямок. Наношу на щічки, носик, під бровки та трошки на чоло. Подивіться одразу, яка я хорошенька стаю. Мої рум'яна у відтінку 0,2, а ще вони 20 мл, отже вистачить з головою. До речі, усі продукти з відео можна придбати на сайті Косібела, це інтернет-магазин, що представлений у 7 країнах – Україна, Польща, Чехія, Угорщина, Словаччина, Німеччина та Австрія. Всі посилки вони запаковують в екоупаковку та співпрацюють з фондом Маша, що допомагає людям, постраждалим від війни. А також у них є абсолютно безкоштовні консультації з косметологом, де вам підберуть догляд під ваш бюджет і під ваші запити. Посилання на сайт –
І окремо на всі мої продукти ви знайдете в описі до відео. Час трошки зафіксувати наш макіяж пудрою. Використовуємо для цього розсипчату мінеральну. Вона підлаштовується під відтінок шкіри, гарно матує. Можна пуховкою в наборі зробити щільне покриття, але я люблю працювати пензлем. Тоді вдається закріпити макіяж, але не робити його на 100% матовим. Саме так я і люблю. Підійде ця пудра для усіх типів шкіри. І це також пудра, до речі, від корейського бренду. Ідеальний тон створений, виглядає наче фарфор. Переходимо до не менш важливого етапу – губи. Дівчата, у мене для вас є шикарнюче комбо, до того ж стійке. Отже, перший продукт – це олівчик ламель в 410-му відтінку. Я про нього останнім часом дуже багато кажу. Це ідеальний нюд, найулюбленіший мій відтінок зараз цієї серії олівців. Класично малюю контур, нічого особливого. У нього гелева текстура, тому наноситься він супер м'яко. Взимку губи часто можуть бути мряклі, тому я вважаю важливо додати соковитість, при цьому зробити їх стійкими. І ось перед вами моя знахідка Блиск Тінт від вгадайте, корейського бренду. Наношу сьогодні в один шар, хоча його можна наносити в кілька і в результаті отримати яскраві насичені губи. Проте ми ж робимо більш повсякденний макіяж сьогодні, так? На кожен шар наносите зовсім небагато продукту і розташовуйте пальчиком. Робіть це швидесенько, аби тінт не встиг зафіксуватись. Тільки подивіться на це! Це так гарно, це так соковито, це прям вау! І наш вигляд став ще більш свіжим. Переходимо до вій. З тушами в мене багато конфліктів. Мені важко знайти ту, що буде подобатись на 100%. Ті, що гарно лягають, важко змиваються і навпаки. Але наразі на кожен день обираю туш від Хеймі, що змивається теплою водичкою пучочками. А отже, від вологи вона не робить очі панди протягом дня. І це чудово. Наношу невеликим шаром, роблячи акцент саме на кутиках. Фарбую пензлик, відводячи саме в бік. Ось так виглядає на віях. І останній продукт – це гель для брів. Я зараз люблю робити досить таку натуральну фіксацію, аби волоски не були зализані. І для цього ідеально підходить гель від Romand. У нього маленька щіточка, що дає змогу класно проробити майже кожну волосинку. І фіксація у нього просто чудова. Ось такий мейк у нас вийшов. Як на мене, це ідеальний нюд, ідеальний макіяж на кожен день. Я нагадую, що усі посилання на всі продукти будуть в описі до відео. А поки прощаюсь з вами. Всіх люблю, всіх обіймаю.